У Запоріжжі вміст забруднюючих речовин в повітрі перевищує норму майже на 17,5%. Такі результати показав моніторинг повітря за 9 місяців 2023 року, розповіла заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Гаврікова. Найбільший відсоток складає сірковуглець, це майже 43%, сірководень – 24%, аміак – 4%, формальдегід – 11%, озон середньодобовий – це 55%, фенол – майже 20% і пил загальний – 4%. Ну, у порівнянні з 9 місяцями минулого року це було 16%, тобто ми бачимо деяке збільшення кількості нестандартних проб, що свідчить про все ж таки погіршення якості атмосферного повітря. За словами Ольги Гаврікової, найбільш забруднене повітря у Заводському, Шевченківському та Вознесенівському районах Запоріжжя. У Заводському районі 75% нестандартних проб, в Шевченківському районі 56% нестандартних проб. В Вознесенівському районі 36%, в Дніпровському районі 23%, в Олександрівському районі майже 30% і в Комунарському районі 12%. В Хортицькому районі відхилення від нормативів не реєструвалось. Влітку цього року відсоток на стандартних проб, тобто забруднення повітря, досягало майже 40%. Це обумовлюється як складними метеорологічними умовами розсіювання забруднюючих речовин, так і тією ситуацією, в якій знаходиться промвузол нашого міста Запоріжжя по відношенню до житлових районів. Всі говоримо за зменшення, але кількість забруднення не зменшується, тому що основні підприємства, які провокують ці викиди, це забруднення, вони менше вкладаються зараз заходи щодо зменшення цього забруднення. Для того, щоб змінити ситуацію, по-перше, як я вже зазначив, потрібен контроль над роботою підприємств щодо дотримання технічних регламентів. Такий контроль може відбуватися лише в рамках проведення перевірок Державної екологічної інспекції, які на сьогодні не відбуваються. Потрібно розробити програму поетапного зниження викидів, яка зараз вже розробляється на замовлення міської ради.